Назар Кожушко – студент першого курсу училища номер 25. Сьогодні з групою в офісі «Розумне довкілля» він робить окопні свічки для військових. Отакова конструкція складається, і в неї ще дві по бокам. Складаєш верх і ставиш фітіль. Потім воно заливається парафіном. Вирішила долучитися, щоб допомогти військовим, щоб їм було тепло. Дуже потрібно зараз. Тому що від свічок є велика користь, бо їм там холодно, там замерзає вода. 500 окопних свічок виготовили в офісі «Розумне довкілля» та передали військовим на передову. Про це розповіла представниця офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Світлана Каритун. За її словами, місяць тому почали працювати над цим. Цього року долучилися навчальні заклади вперше. Вони роблять заготівки до свічок. Ми вже самостійно їх заливаємо парафіном. Парафін ми купуємо за кошти комунального підприємства, тому що наразі дуже мало людей нам приносять. Студенти із собою принесли картон та бляшанки, які зібрали в училищі, говорить майстер виробничого навчання Вищого професійного училища номер 25 Лілія Фурман. Сьогодні тут працюють 23 учні. Виготовили вони за годину 50 свічок. Ми звернулися до Центру розумного довкілля для того, щоб залучити студентів першого курсу для такої волонтерської роботи, щоб вони розуміли і знали, наскільки важливо зараз нашим воїнам допомогти. Світлана Каритун каже, які матеріали підійдуть для виготовлення свічок. Це баночки з-під консерв, саме від горошку і кукурудзи, гофрокартон, також залишки воску чи парафіну можете переносити до екобусу, до центрів управління відходами, проспект Миру 7 або перехрестя Чорновола-Пілоцька. На передову військовим передають готові окопні свічки. Зараз їх дуже потребують воїни на фронті, каже Світлана Каритун. В офісі виготовлення свічок організовують щоп'ятниці. Матеріали люди приносять із собою або беруть тут. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.